Я хотів би спитати, ви здавали, що ти що це сказала, так? To commemorate Ukrainian independence. This year, we're fortunate for it to be the 20th anniversary of such independence. And I can tell you personally what an eventful date this is, because when I was growing up, I never thought Ukraine would be free, but it happened. And thank God it is still free, and I hope that it will continue that way. I hope you also enjoy this program. It features a variety of performers from our local area in Sacramento, as well as guests from San Francisco. You'll see a variety of Ukrainian arts, including dancing, music, and a theater performance. I hope you also enjoy the art our exhibit outside as well. And with that, I will now forward this microphone to Yuri Olynyk, who is our former past president, and he will make some remarks in Ukrainian. Шановні пані і панове, хочу привітати вас з 20-ю річницею незалежності України. Це велике свято для нас. Хочу також привітати членів українського консулату в Сан-Франциско. При тій нагоді також хочу подякувати українській кредитній спілці Сакраменто, яка дала нам відповідні фонди як спонсор цього свята. Михайло Ткач є головою української спілки, і я йому хочу подякувати особисто також. Запрошую головного генерального консула в Сан-Франциско, пана Сергія Альошина, щоб сказав пару слів нам.
Шановні українці, шановні друзі, для нас, дружиною і для нашого консульського товариства в Сан-Франциско сьогодні велика честь і гордість бути тут разом з вами, щоб побачити, послухати чудовий святковий концерт з нагоди 20-ї річниці Незалежності України. Незалежність України – це головне українське свято, оскільки незалежність дала всім нам, головне, дала свободу, можливість реалізувати себе, можливість побачити світ і відкрила світ для України. І тут, в далекій Каліфорнії, сьогодні ми можемо бачити, як продовжуються чудові українські традиції, українське мистецтво, українська культура. І за це вам велика повага і шана. І, звичайно, ми щиро вдячні всім організаторам, учасникам і спонсорам сьогоднішнього концерту, тож прийміть найкращі вітання, всього вам найкращого і слава Україні! Дякую! Ну, ще раз здоровенькі були ви всі, вже того анекдоти я, напевно, вам не розкажу, або розкажу здоровенько, я розкажу, добре, як то було. То так, що хтось спізнювався і кум до кума каже, слухайте, куми, я оце спізнююся, каже, на електричку, каже, можна, каже, я через ваш город того перебіжу, щоб я на 8 годин спів. А він каже, та біжіть, каже, у мене там бит пасеться, каже, як він вас побачить, то ви ще на 7.40 спієте. Трохи затрималися, але добре, ви вже, напевно, довго чекали, поки ми почнемо цей концерт. Дякуємо панові Сергієві, пані Любі, панові Юрію Олійнику і поїхали, починаємо концерт.